золота жилка для крадіїв і грабіжників чи маленький стосик банкнот. Отже, час рахувати касу. Мементо морі. Пам'ятай про смерть. Доля подає вам знак. Доля подає вам знак. Полігон твердих побутових відходів номер 5 під Києвом. Чого бояться власники цих дивних смітників? Вони успішні і заможні, але мають одну цікаву особливість. Але штрафуватимуть не всіх. Декому вони ще й честь віддаватимуть. Це у вас інспектори ретельно перевірять аптечку, вогнегасник, запаску. У той час, як інші, перетнувши подвійну суцільну на червоне світло, прошмигнуть повз зніяковілий патруль. Справжні скарби коштовності. Але таким вирватися з злиднів не дозволяють інші бізнесмени. Коли про це довідалися наші журналісти, директорка дитбудинку пояснила: така історія для інтернатів – звична практика. Власники полігонів. Несподівані експерименти та викривальні розслідування – потенційний клієнт божевільні. Не дивись на роботу за кордоном крізь рожеві окуляри. Велетенські білборди з таким написом можна бачити на всіх залізничних вокзалах, аеропортах, та не допомагає. Скільки мільйонів українців гнуть спини на європейських об'єктах, а скільки в Москві, точно ніхто не підрахував. Зате точно відомо, що щороку вони возять в Україну понад 20 мільярдів доларів. Це ж як 4 криворіж сталі. Якщо вас кривдили не просто чиновники, а вищі державні посадовці або навіть перші особи держави, пишіть нам на електронну скриньку.